Мої вітання. В ефірі Ільдани програма «Кава з Борисовим». Подумалось, от що щастя для пересічної тиші? Ну, звісно, коли в неї зять-професор. А коли зять-професор, який вміє говорити і якого майже не зупиниш ніколи, це подвійне щастя. Саме таке щастя я запросив сьогодні до участі програми професор, історик Валентин Лазаренко. Валентине, радий тебе бачити. І мені приємно бути у вас, людина, яка багато років формує нашу таку регіональну політику і інформаційну політику. Тобто, ну, на захисті наших таких інтересів. Валентин, дякую вам за запрошення. Перші, от топ-п'ятірка українців, які можуть вважатися найвидатнішими за добу 1991-2023. От поки думаєш, я, ну, перед якщо тим, так... я перед тим подумав про своє і думаю, дивися, напевно, це Кравчук. Чому? Тому що без нього України не було, і він виважено поставився до подій 91-го року. І потім пішов у відставку у 94-му, не чіплявся за владу. Зеленський, бо без нього України вже б не було. Микола Амосов, через те, що це лікар, філософ і людина, яка підійшла до проблем здоров'я, ще й як. Ліна Костенко, поет, напевно, найвидатніший український, який живе зараз. Ну, я так поставив академіка Патона. От моя топ-п'ятірка, а от твоя. Так, а в мене з вашої п'ятірки відразу, ти вже відразу принцип перших п'яти сказала, і що відразу. Ну, я сказав, Ліна Костенко, з ваших п'яти я забираю її до себе, в свою першу п'ятірку. Ставлю В'ячеслава Чорновола, цю п'ятірку на другому місці. Ставлю Левка Лук'яненка сюди, тому що це люди, які писали акт проголошення незалежності, саме без яких в нас би не було того документу, нашого державотворчого, основного, і без якого, мабуть, би не викристалізувалася сьогодні ця наша державність. Потім ставимо сюди Віктора Ющенка. У вас він не прозвучав, у вас два президенти дали, Кравчука і Зеленського. А я поставив би Віктора Ющенка, тому що людина надзвичайно багато зробила для нашої нації в плані національного сприйняття. Багато прорахунків було у внутрішній політиці, там, але в боротьбі там соціально-економічними його політиці. Але він зробив для національної ідентичності найбільше серед цих президентів. Він вернув нам Голодомор, він повернув нам Батурин, він наші національні, відповідно, Чигирин, нашу ідентичність, нація не зрозуміла, але він зробив, вона зрозуміє його, принаймні, років через 100, коли буде аналізувати цей період. Ну і п'яте, я б поставив би, з наших черкащан, я поставив би сюди Михайла Дмитровича Сироту, нашу регіональну складову, батька Української Конституції. Зрозуміло. Ніхто, напевно, з українських істориків так багато не вивчав добу Хмельницького, як ти. Про Хмельницького, напевно, ніхто більше не знає. От зараз нерідко можна почути, що от альтер-его Хмельницького в сучасній українській політиці був би Віктор Медведчук. Це коректна аналогія? Чи згоден ти з нею, чи ні? Абсолютно не згоден, абсолютно, категорично і сердито, навіть на це питання сердито, так, агресивно відповідаю, тому що Богдан Хмельницький – це, я б сказав, батько-засновник української нації. Не було б Богдана Хмельницького, президенту Зеленського, якого ми сьогодні шануємо, який є таким міцним горішком нашої сьогодні боротьби з рашизмом, не було б за яку державу воювати. Хмельницький створив державу. Лише єдине, що йому не вдалося, це ввести національну одиницю. Армія, все, всі атрибути державної влади, щоб зараз коротенько, значить, так відповісти на ваше запитання, все було створено, всі атрибути держави. Лише не було введено грошову одиницю, хоча вона, за донесеннями там певних інформацій, вона була в Чигирині, був монетний двір, друкували ці гроші, але він не ввів. Тому оці всі міфотворчість, яку російська пропаганда десятиліттями, століттями нав'язувала, про те, що там якесь міфотворене воз'єднання, так зване, якого ніколи не було. Абсолютно вона зараз і ще й досі живе, і нам треба це розбивати, бити і добивати сьогодні. Тому для російської пропаганди постать Богдана Хмельницького, вона для них важлива. Зазначенням тоді, хто з сучасних українських політиків відповідає Богданові Хмельницькому? Ну, звісно, що це надзвичайно умовно, будь-яка аналогія шкутильгає, і все ж таки. Ой, ви знаєте, це батько засновник нації, і тут в цьому
Ну, якщо ми зараз сидимо, дивимося, то як би там не давалось, але та людина, яка пройшла від актора до президента, я б сьогодні поставив би Зеленського. Як би там кому подобається, кому не подобається, я поставив би його. Міцний горішок нашого українського державотворення сьогодні. Чи знайдуть колись могилу Богдана Хмельницького? Знайдуть. Ви знаєте, отак можу говорити годинами, може довго з вами сидить, годину, дві, три, тому що глибинно знаю цю проблему. І ви знаєте, от саме, що для мене приємно, і те, що, от я думаю, і пересічному глядачу, який нас дивиться зараз, задали питання, чи знайдуть могилу? Знайдуть. Тому що ми виграли боротьбу за можливість тлумачити те, що Хмельницький похований у Суботові, там, де він і був похований за літописними джерелами, ми виграли цю боротьбу у російської історіографії. Поясню зараз чому. Коли в 2019 році наші вчені, українські вчені геофізики, провели дослідження всередині Ленінської церкви, вони виявили дві аномалії георадарами. На глибині від 4 метрів і нижче вони побачили наявність двох аномалій, які трактують, що це наявність двох крипт. Якщо ми повернемося в історію і подивимося, що те, що нам нав'язували, те, що ви вчили, те, що наші батьки вчили, що 1664 рік, каральний загін польської шляхти під Провдом Чернецького нападає на Суботів, викидає тіло Хмельницького чи спалює там тіло Хмельницького, його сина Тимоша, так звучало. Але під оцією сентенцією, під оцією історичною подією була сфальшована наша історія. Можу окрему передачу з вами записати, але я скажу, що коли наші геофізики виявили ці аномалії, то в Росії дуже стурбувалися. І вийшла прямо стаття там на сайті Петербурзького університету про те, могила Богдана Хмельницького, перспективи її пошуків, і відвели увагу від Ілінської церкви, кам'яної, з мурованими стінами, товстої, де, яку ми знаємо, яка на 5 гривнях зображена. Да. Відводять про те, що Хмельницький був похований у Михайлівській церкві в Суботові. А тепер я повертаюсь до чого, то чи знайдемо могилу? Знайдемо. Про те, що наші вчені і, відповідно, російські вчені, тому що в них свої тут перипетії, вони свої. Для них Хмельницький цей ідеологічний складовий багато, маніпулюючи свідомості населення, що він, типу, об'єднав народи. Ніякого об'єднання не було, це фальсифікація. Але те, що ми сьогодні довели, що не було нападу карального загону 664 року, це Тарас Чухліб і група вчених українських, те, що нападу не було, перше. Друге, те, що Хмельницький був похований у Суботові, і те, що на сьогодні ми можемо констатувати про те, що оця територія Суботова повинна бути зараз, знаєте, так огорожена і там провести дослідження. Зараз я наполягаю, прошу, звертаюся, стукаю, де можу, своїми силами на сьогодні те, що давайте приймемо національну програму про дослідження пам'ятки Ленінської церкви з використанням сучасних технологій, і ми подивимося, що ж це за аномалії. Я не кажу, що це аномалія, не кажу там поховання Хмельницького. Але так ми просунемося крок за кроком до таємниці Хмельницького і до усвідомлення того, що нам потрібні пантеони пам'яті національних героїв, чого не вистачає в нашій Україні, чого дуже необхідно, те, що має Італія, Франція, Польща, на чому. А ми, можливо, оці дослідження, які потрібні нам сьогодні, вони і виведуть нас на усвідомлення. Дякую. Великі епохи, вони завжди дають країнам великих людей. От якщо ми навіть пригадаємо 2019 рік, коли президентом України вперше було обрано людину, яка ніколи не була членом КПРС. Зеленський у нас перший не член КПРС, президент України. То тоді фронтменами політики були актори і співак. Актор-комік Зеленський, співак Вакарчук. Але вже зараз на порядку денному зовсім інші люди. Генерал Залужний, керівник військової розвідки Буданов. Це новий тренд, і ці люди будуть в майбутньому формувати українську націю. Твоя думка? Нова еліта, нові часи на арену політичну,
державницьку, нація творчу, виходять люди, особистості. І тут вийшов Зеленський, я з вами погоджуюся цією думкою, і я зараз цю тезу доношу до своїх студентів, яких я навчаю, до своїх колег, що подивіться, всі були зрощі із системою державною цією бюрократичною, пропитаною цією радянською цією системою тоталітарною, да, яка сформована від Кравчука. До речі, ми дякуємо йому, ви його назвали з кращих. О, я б також його назвав, але ну, у мене своя п'ятірка, яка прийшла, тому це важливо. Але він став вище своїх амбіцій, і він, відповідно, Леонід Макарович Кравчук, ми віддамо йому належне, і він вже оцінений істориками, і ще буде оцінений. О, але тут, в цьому запитанні, що ви задали, якщо ми перерахуємо Кравчук, перерахуємо Кучма, Ющенко, Янукович, Порошенко, всі вони, відповідно, пройшли систему, ну, як розуміння, що таке державний бюджет. Вони розуміли зовсім по-іншому. І усвідомлення управління державою, і управління використання державних коштів, не зовсім інше на ментальному рівні. Зеленський – це людина зовсім іншої формації. Це людина, яка багата, але яка чесно заробила свої гроші, відповідно, на, я сказав би так, ринкові, да? Ринкові відносини в такому інтелектуальній його площині. І тому я розумію, якби я себе поставив на його місце, і якби я був там, то це наскільки важко було б мені, наприклад, людині, яка прийшла із привикла, враховуючи ті моменти законодавчі, які є, тому що він робив свій бізнес у правовому полі тому, яке було діюче. Хтось каже, воно там було правильне, неправильне, десь завальоване, але це правове поле. Тому йому важко. І я думаю, от я читав вашу статтю, яку ви написали про аналіз, і ви там таку тезу, я довго думав, і вихідні, і так тоді перечитав, так вона мені, про те, що Зеленський став міцним горішком для нашої нації в боротьбі з ворогом, але він не став батьком української нації. Там якось так суть на цьому. Погоджуюсь, тому що наше суспільство, ми привикли, от пройде час, ми привикли, обираємо, хвалимо. Завершується каденція, ми лаємо. Ну така доля в наших керівників, у наших президентів. Але треба ламати. І знаєте, я це зараз, коли говорять про контрнаступ, про наші збройні сили, про те, що і коли починаються якісь песимістичні якісь настрої, я жорстко пресікаю це, тому що ми переможемо в цій війні, бо за нами правда. І ніякі песимістичні настрої по відношенню до керівництва вищої держави, яке втримало і навіть, можливо, і не очікували ті, хто йшов на нас, що у нас такий буде міцний горішок нашого державотворення сьогодні. Я повторяю цю тезу, хай вона буде наративом. Запитання до історика, професора. Мене обурюють відео на кшталт того, що нещодавно показали на російському телебаченні, де керівник їхнього конституційного суду Зойкін прийшов до Путіна, показує йому французьку карту 17 століття і підкреслює, дивіться, а України тут немає. Таку ж саму тезу можна почути в Польщі, хоча вона зараз наш союзник, але інтелектуальна еліта підкреслює, ну, Україна – це ж біля краю Річі Посполитої. Те ж саме окраїна, кажуть в Російській Федерації зараз. Може нам повернутися, ну, спочатку в експертному середовищі, а потім з залученням більш широких кол громадськості до обговорення того, чи не назвати Україну Руссю, повернути до її історичну назву, і в такий спосіб ми розставимо всі крапки над «і». І Московія буде мовчати, і Річ Посполита так само. Точка зору історика. Не треба реагувати на те, що вони там носять, дивляться. Хай дивляться, хай радіють, хай самозадоволення отримують від цього всього. Україна, назва, пройшла, ми до цієї назви йшли століттями. І нас на сьогодні знає весь світ під назвою Україна. А те, що в історичній площині є велика фундаментальна праця Михайла Сергійовича Грушевського.
історія України-Руси, за що його наскільки ненавиділи і не сприймали відповідно проросійські ті кола, які формували цю антиукраїнську політику, свою великоросійську цей шовінізм нав'язували. Україна-Русь. Так, я погоджуюсь, але не треба навіть ставити такі питання, щоб перейменувати. Україна була, Україна зараз бренд, є, так? І Україна бренд, і вона буде на тому. Не треба. А вони хай радіють, хай носять, дивляться, що щось придумують, щось було, не було. Ми теж можемо поносити карти і подивитися, Росія, яка була, коли вона з'явилася, коли ми з'явилися, в якому столітті. Які наші, знаєте, інтелігентно-культурні наші манери українців, коли вони були сформовані, в якому столітті. Якщо ми говорили за 17 століття Хмельницького, коли приїжджав Павло Алепський, мандрував Україною, заїхав, каже, так там люди кохаються в науці, там люди виховують дітей, там культ родини, сім'ї, там люди, тобто чистота нашої такої, знаєте, етнічної самобутності, вона викристалізовувалася. У нас немає так, як зараз, оці, вибачте, наративи, що це вже цей унітаз, вибачте, на слові той, який у першій ці, який, мабуть, набагато десятиліть у покоління людей, які зараз переживають це страхіття, що ми зараз із вами переживаємо. Оцей наратив, оці унітази, росіяни, воно до них прилипло і прилипне. А ми зовсім інше. Ми закохані в свій край, свою природу. І ми дивимося. Тому тут абсолютно ми різні з цими народами. Зрозуміло. Якщо б з історичної минувщини взяти когось з українських діячів, яких нам зараз критично не вистачає. От три людини можна назвати українців в минулому, яких нам не вистачає зараз, тут? Ну, якщо взяти на історичному, давайте візьмемо Богдана Хмельницького, потім давайте зайдемо в добу Української революції, 17-21 рік. Тут візьмемо, хай інтелектуальний буде, хай буде Михайло Грушевський, хай буде інтелектуальний його, відповідно, інтелект, досвід, мудрість і оця проукраїнська така глибока позиція. І Нестор Махно. Ні, не Нестор Махно. І сюди б я довів би В'ячеслава Чорновола. Нам не вистачає сьогодні, дуже не вистачає його. От я ностальгічно до нього ставлюсь. Я один раз в житті мав можливість з ним спілкуватися, коли відкривали в суботу в 1995 році пам'ятник Богдану Хмельницькому. Було тоді 400-річчя відзначення від дня народження нашого державотворця. Я пам'ятаю, завершилося дійство. Всі роз'їхались, Кучма, Мороз, там всі Цибенко, всі поїхали на Шегрин, стадіон, там було театралізоване дійство. І я спускаюся в центрі, живемо ми суботові батьки мої, я виріс, дитинство пройшло, я корінний суботянин, тому для мене це генетично мать Хмельницький, це державотворчість в цьому розумінні. І я спускаюся тут, і тут стоїть В'ячеслав Максимович, і оці, знаєте, оці, мабуть, вуса його, які говорять очі і вуса вверх-вниз. Я тоді вперше почув про корупцію у Верховній Раді. Я навчався на третьому курсі історичного факультету, і для мене це було надзвичайно глибоко. Я зрозумів, я почув тоді про Олександра Ткаченка, який тоді був заступник голови Верховної Ради, про ту асоціацію «Земля і люди», по-моєму, зараз я, про ті всі схеми корупційні, які в Верховній Раді. Для мене це було сільського хлопця, який виховувався тут, і тут В'ячеслав Чорновіл, да, яким ще й лякали покоління, бо вибори йшли і лякали, що прийде Чорновіл, таке, що краще Кучма, тому що ми розуміємо, що прокомуністичні сили, вони щось, можливо, хтось очікував, що буде якийсь реванш, що пограються з незалежністю, та й вона якось вийде, але вони боялися і втрати, тому вони поставили ставку на Кравчука. Ну там багато було різних чинників, тому можна говорити з політичної точки зору, з ментальної, психологічної, історичної, оцінювати, чому комуністи підтримали Кравчука, і це було об'єктивно. Але вони виступили за державність. І ви знаєте, у нас буде День Конституції з 28 червня. Я згадував сьогодні Михайла Дмитровича Сироту, і у нас багато, я там це повиписував, хто з черкащан приймали участь у голосуванні. Троє черкащан проголосували і проти, відповідно, нашої Конституції. Ну, то їхнє право. Але, як не парадоксально, але якби не комуністи, Конституція не була прийнята.
Тут ми якось не задавалися цього питання. А якщо подивитися, комуніст, комуніст, соціаліст, комуніст, комуніст, комуніст всієї партії, а вони підтримали Конституцію, основоположний документ. Ну, це окремий такий сегмент, просто ми вийшли, я вийшов за межі вашого запитання, але воно просто ми так риторично. Ми сьогодні вперше знімаємо цю програму на літньому майданчику ресторану «Сторіс», якому ми дякуємо за можливість спілкуватися на свіжому повітрі і на фоні чудового краєвиду. Можна зробити по ковтку кави. Хоча мій співрозмовник каву не любить. Я люблю навидні трави. Повертаючись до Чорноволі Кравчука, от, мені здалося цікавим запитати про наступне. Чимало національно спрямованих людей вважають, що коли Чорновіл переміг в 91-му році на президентських виборах, то Україна стартувала набагато потужніше. Я вважаю, що не може людина, яка випереджає своє суспільство на 5-6 кроків, бути її лідером. Треба, щоб лідер випереджав на півкроку. Тоді він зрозумілий для більшості. І я вважаю, що тоді могли б бути будь-які не позитивні для України події, і навряд чи ми навіть тоді б втрималися. Думка історика. Ну, ви розумієте, ви відразу почали запитання, якби. Я ніколи так не люблю, якби. Є і те, що було, і те, що є. Якби моделювати, ми можемо таке не моделювати з вами. Якби в тому, а якби той, а якби той, а якби той. Але роль лідера важливу роль має. І тут я б зараз не говорив про В'ячеслава Максимовича, те, що було б погано. Я б краще ставив би питання, якби наші міжнародні партнери поставились до тієї політики, до тієї програмних завдань і до того, що він би хотів зробити, якби вони сприйняли. Пам'ятаєте виступ тоді Буша, який приїжджав, виступав у Верховній Раді. Ми ж не бачили там такого кардинально глибокої підтримки України, такої сильної на тому. Да? Там дуже обережна була політика. Тому тут я б цей сегмент би краще дивився, а не якби. Зрозуміло. Переконувати українців в тому, що нам потрібно просувати свій проєкт зараз, свій персональний, напевне, немає потреби. Можна подивитися на Польщу на момент розпаду Радянського Союзу. Там було навіть гірше, ніж в Україні. В країнах Балтії, це ще радянські в мене, в країнах Балтії було так само, як в Україні, а зараз це члени європейської спільноти, і за багатьма показниками вони в першій десятці країн світу. І за розвитком демократії, і за розвитком банківської сфери, за розвитком інформатизації. Україна ще досі перебувала під впливом Російської імперії. І зараз так болісно з величезною кількістю крові від цієї залежності відштовхується. Якою має бути Україна після того, як війна буде закінчена? В тому, що вона буде закінчена нашою перемогою, практично я не сумніваюся. Не сумніваюся я, але я знову до початку питання, бо це таке глибоке питання, воно і відповідь, і своє бачення, і відповідна констатація. Я сказав би так, що на 1991 рік, ви ж не сказали про те, що списали борг, скільки на той період списали боргу Польщі, і що нам списали чи не списали. Да? І вони порухалися вперед, і куди порухалися ми. І хто впливав, я б сказав, геополітичні чинники впливу на наше те, що ми маємо сьогодні, вони потужні. Україна ж на перший день своєї незалежності теж мала в графі борги нуль, правильно? Розумієте. Наростили ми вже після все. Знаєте, тут дуже багато. Я і сказав би про цю складову, корупційну складову. Я не знаю, як нам позбутися цього спрута нашої. Це біда. Корупція – це біда для України. Да? Але я радію від того, що ми потрішку очищаємося. Потрішку. Я бачу, йде цей процес, і ви бачите, і ми бачимо той спрут, де сидить він зверху. І, мабуть, ці сигнали із керівником суду, останні ці події. Ми бачимо, що це сигнал для суспільства і для тих, хто нижче сидить.
Я лише не розумію, коли людям поробили зарплати, такі великі зарплати, їм ще щось хочеться десь якісь брати, вибачте, нечесні винагороди за якусь там так звану працю. Це. Але повернемось до... Після ми переможемо, це однозначно. І ми на сьогодні... Ну, бренд, то брендом, розумієте? Бренд завершиться, а розвиток нації треба буде комусь робити. І хто це, хто буде робити, хто буде проводити цю національну політику? Бо розумієте, яка повинна лягати на різні сфери. І саме головне для мене це не економічна сфера, а гуманітарна сфера. І саме знання нашої історії, знання нашої культури, мови і інвестиція у освіту. І реформа освіти повинна бути, вона повинна зовсім бути по-іншому. Трішки, в мене своє бачення. Ми подивимось, як буде розвиватися, тому що міністри змінюються, приходять, хтось радить, можливо, хтось не дораджує, дораджує, перераджує. Але що освіту змінювати для школи потрібно. І особливо акцент робити на історію. Знання історії, те, що пробуксовувало. І ми навіть мова, тому що от ми мовне сьогодні питання за мене затронуло, і я сказав би, що питання української мови – це надзвичайно так. Важливе. І якось мова – це зброя, знаєте, бо просто от, кажуть, от мова, там зброя нації, мова – це наше. І тут говорить, і тут же ж пішов за вуглом, і вибачте, розмовляє російською мовою, приходить додому, розмовляє, ну, бо ми так говорили, ми не винні, бо так, ну, батьки, ми не винні, що в школах це моя там мова, я люблю Україну, я розмовляю російською мовою. Ну, розумієте, це наскільки вже оці події, що зараз, дивимось на Ірпінь, Бучу і всі ті трагедії, які щоденно фактично в нас виникають, і не намагатись розмовляти українською мовою, ну, я вважаю, це ганебно по відношенню до самого себе. Ну, ми зараз щиро намагаємося розмовляти українською мовою. Проблема, яку зараз піднімають краєзнавці, стосується того, що наступного року, 2024-го, відзначатиметься 70 років з дня утворення Черкаської області. Зрозуміло, що війна, зрозуміло, що, можливо, там масштабні святкування і відзначення не на часі. Але от на думку історика, краєзнавця, в який спосіб треба відзначити цю дату і чи потрібно, може, зараз справді, бо йде війна і святкувати будемо потім? Ні, святкувати пам'ятні дати – це наші вузлові моменти нашої історії, як у кожного підприємства. Розумієте, ми зараз сидимо з вами спокійно, да? Зараз повітряна тривога, до речі, ми з вами запишемо програму, йде повітряна тривога, але ми, дякуючи нашим Збройним силам, які дають нам право сьогодні з вами говорити, ми з вами оцим спілкуванням, ми також формуємо сьогодні, формуємо свідомість пересічного громадянина по якихось там проблемах, які ми з вами бачимо. Ви своє бачення, мене своє бачення, але цим самим ми рухаємо, як я кажу, мозгові центри тих, хто слухають, до сприйняття нашого такого українського, якого самобутнього, да, по цій темі, які ми говорили. Ну і тут би я сказав, що 70 років в Черкаській області потрібно відзначати, і саме перше це повинно бути розпорядження. Ну, знаєте, я працюю проректором у Черкаському державному технологічному університеті і розумію, що повинен бути якийсь документ обов'язково, той, який піддає важливість. Якщо нам 60 років було університету, наказ про відзначення 60 років університету. Тут повинно бути розпорядження спільної обласної ради, обласної адміністрації про відзначення відповідно 70-річчя області у період воєнного стану. Ну, я, як голова обласної спілки краєзнавців, ми готові підставити плече по проведенні там різних заходів. Але я хотів би, щоб ми, можливо, і проводили різні, скооперувалися з творчими спілками іншими, з письменниками, там, з художниками, десь відвідали там чи Вінницю, чи Кропивницький, чи інші, тобто показали. Щоб це не заключалось відзначення 70-річчя, згадали там за тиждень чи за два, зібралися, повручали один одному нагороди і розійшлися. Ну, це вже, знаєте, трішки буде не те. А тут дуже багато роботи. Я через що весь час десь звертаюся, і вам дякую, що задали запитання, і журналістів просив ось нещодавно. Кажу, шановні, хоч на рівнях місцевому висвітлюйте, за 70 років область
змінилася, стала ну, гарною. Вона пройшла різні щаблі. І знаєте, я єдине, що зараз так от, турбуюся, от я нещодавно був у Кропивницькому. Університет назвали центрально-український один. Другий – центрально-український, потім говорять, там, що музеї краєзнавчі хочуть називати центрально-український. Це ми нашого центр. Полянщини ну, забирають. Ну ми ж центр Лабор. України. Тому, знаєте, я коли кілька років назад вручали, мені в Чигирині, 95 років було Чигиринському району, мені в центрі площа, і мені вручають медаль 95 років Чигиринському району. І я виходжу на сцену, глава адміністрації, районної ради, державної адміністрації, кажу, дякую за те, що я люблю Чигиринчин, люблю я свою землю, ви мене шануєте. Але я хочу, щоб еліта, яка тут присутня на цій площі, об'єдналася, і зараз йде реформа, щоб я вийшов через 5 років, і було 100-річчя району, і ви вручили мені медаль чи якусь грамоту, де було написано 100 років район. Де Чигиринський район? Нема Чигиринського району. А можна ли, якби еліта національно усвідомила значення не то, що району Чигиринського, там і дотаційні, я розумію, там свої моменти по цьому району, реформа повинна йти, але, розумієте, можна було зберегти назву Чигиринський район, тому що зараз і Канівський нема, і Чигиринського нема. То якби еліта сіла і поміркувала, давайте вирішимо, от ми з вами вирішили, і, там, чи Канівський, чи Чигиринський. Ну, давайте, що Чигирин як столиця України козацької, як гетьманська столиця, як епіцентр державотворення, давайте залишимо назву району Чигиринський, а з центром хай буде у Черкасах. А то в нас виходить Черкаська міська територіальна громада з центром у Черкасах, Черкаська область з центром у Черкасах і район Черкаський з центром у Черкасах. Я радію, що Черкас багато, це хороше, наше світле, чисте, гарне місто, яке зараз ну, гарне, воно то не приїжджає, в нас місто ожило за останні роки. Ну все, від митниці до наших тротуарів, до все, це окремий сегмент. Але те, що треба в цьому сегменті, я від Чигиринського району доходжу до області, бо йде ж реформа, вона ж рухається, щоб ми з вами зберегли Черкаську область. Щоб ми з вами сиділи через рік, через два, через три і казали, пам'ятаєте, ми говорили про Черкаську область, а вона таки є. Я продовжив радикальніше, що бажаю нам обом дожити до сторіччя Черкаської області, взяти участь в марафонському забігу на честь сторіччя і прийти в перші сотні. Ну, так, Валентин, мабуть, так і буде. Я дякую за участь в програмі і сподіваюся, що до сторіччя ми обов'язково доживемо і пробіжимо на цю з цього приводу. І ще раз переглянемо ті питання, які ми з вами сьогодні проходили, подивимося, чи були ми праві чи не праві. Дякую за участь в програмі. Дякую вам за запрошення. Все буде добре, все буде Україна.